Коли я проїжджав мимо цієї споруди, я запитався колегу з Тернополя, що це таке. Він каже, це ж той самий стадіон, який нещодавно перейменували імені генерала Романа Шухевича. І мене розбирає сміх, чесно кажучи, тому що мало того, що стадіон так виглядає ніяким, чесно кажучи, весь завішаний рекламою. Так виявляється, у деяких депутатів була ідея у цих нішах під консолями трибун зробити ще кіоски, торгові ряди. Я думаю, це було просто епічно. В національно-свідомому Тернополі стадіон імені Шухевича і кіоски під консолями. Ну, тим не менше, кіоски не поставили, але завішали все банерами. Так? От я не можу зрозуміти, це так патріотизм називається, так? Що, перша, дуже дешева конструкція, реально, ну, подивіться самі, як це все виглядає. Тобто, воно в мене не викликає ніякої гордості. Коли я заходжу дивитися, що там всередині, ну, то нічого мене не дивує, крім різнокольорових кріселок пластмасових, все решта є в жахливому стані. Подивіться на покриття отої, того асфальту і того всього, як та вода тече на оцей шлагбаум, на паркінг. Це так ми називаємо іменами героїв такі споруди, так? Тобто, це виявляється наша гордість, так?